Біля виставкового центру запорізькі поліцейські тестують нові автівки. Майже за 20 автомобілів розподіляють між правоохоронцями з усієї області. На урочисте вручення ключів приїхав і В'ячеслав Сухов. Він слідкує за порядком у гуляйполі. Каже, до цього їздив на виклики на старій «Ладі». На ній не було блимовок та відеорегістратора. Через це виникали ускладнення. Була в нас дев'ятка, можливостей практично ніяких. Зараз, сподіваюся, дали машину, мігалки є, можна зупинювати. Тобто люди будуть бачити поліцію, що якась реформа. Окрім легкових службових авто, правоохоронці отримали і нові мікроавтобуси. Їх використовуватимуть для перевезення особового складу на спецоперації. Усі машини обладнані відеореєстраторами та спеціальними пристроями для відстеження автомобілю. Це дозволить визначати місце знаходження поліцейського через супутник і значно підвищить безпеку працівників. Сьогодні ми отримали Шкоду Рапід, Рено Дастер, два спеціалізованих автомобіля для перевезення та конвоювання затриманих осіб, два автомобіля Форда для спеціального підрозділу. Не бувало, що за два роки більше 70 днів з техніки – це і від МВД, і від обласного бюджету, і від бюджетів промислових підприємств. Все-таки Нацполіція за ці два роки отримала. Поліцейські кажуть, автомобільний парк давно потребував оновлення. Значній частині машин там більше 15 років. І за словами самих правоохоронців, їх обслуговування обходилось дорожче, ніж купівля нових авто. Вікторія Біла, Сергій Ригеда, телеканал Z.